На межі екологічної катастрофи опинилися жителі Індонезії. На сході острова Ява замість води людям доводиться пити отруту. Як із єдиного джерела питної води річка Читарум перетворилася на найбруднішу водойму у світі? Про це далі. Горе лахміття, уламків скла та поліетилену. Сюди скидають відходи заводи та фабрики, а великі міста зливають каналізацію. У цьому смітнику важко розгледіти водойму. Так сьогодні виглядає Читарум – найдовша річка на сході індонезійського острова Ява. 20 років тому її басейн був наймальовничішим місцем Джакарти. Місцеві жителі черпали тут воду для приготування їжі та пиття, а ще риболовили. Проте 10 років тому через тонни побутового сміття та хімічні викиди заводів Читарум визнали найбруднішою водоймою у світі. Коли йдуть дощі, брудна вода виходить з берегів. Від неї в мене сверблять руки. А ще це шкодить врожаю. У 80-ті роки Індонезія стає однією з найрозвиненіших країн світу. На її території множаться заводи та фабрики. Басейн річки не став винятком. Сьогодні уздовж Читарум розміщені понад 2000 підприємств. З одного боку, вони забезпечують роботою місцевих, з іншого – убивають їхнє здоров'я через хімікати. З підприємств у воду потрапляють біля 280 тонн ртуті, свинцю, миш'яку та інших отруйних речовин. Крім того, Читарум перегороджують 3 гідроелектростанції, що живлять струмом Джакарти. Нагромадження сміття на ГЕС спричиняє аварії. Мені прикро бачити, як моя сім'я, сусіди та родичі хворіють через хімічні відходи. Ми постійно повідомляємо про це уряд, але там ніколи нічого не вирішують. Уряд Індонезії заявив, що вже за 7 років очистить Читарум так, що з неї можна буде пити воду. Ми працюватимемо з місцевими органами влади, поліцією, військовими та міністерством довкілля, аби Читарум від нижньої до верхньої течії знову стала чистою. На втілення проекту взяли позику в банку – понад 40 мільйонів доларів. У разі успіху грошей має вистачити і на очищення інших забруднених річок. Олександра Шмига, Віталія Кушмирук. Новини телеканал «Інтер».